Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, побивається серце нині, кругом ні билини, одна-одна, як сирота, на чужині гине. Це єдина у світі повністю вишита книга. Вона містить 48 сторінок з дикого льону, важить понад 3 кілограми. Вишитий кобзар зберігають у спеціальній шкіряній сумці-футлярі. Його читати мають змогу навіть незрячі на дотик. Для когось, можливо, цей кобзар унікальний, а для мене рідний. Ми працювали з Анною Тимошок, технічним і художнім редактором, над цією книгою до 2 років. До неї увійшли 8 поетичних творів Тараса Шевченка і 6 його малярських, які ми вишили хрестиком. Та ця унікальна книга не єдина в колекції майстрині Олени Медведєвої, розповідає, її руки створили понад 20 креативних книг, вишитих бісером, в'язаних, різьблених по дереву із соломи, бурштину. Цього разу на черзі новий вишиваний шедевр – збірка поезії Ліни Костенко, яка матиме назву «Я поцілую мальву у щоку». Твори відбирали самі жрівняни, те, що ближче до душі. До виготовлення книги теж долучилися небайдужі. В один момент я зрозуміла, що є люди, які вміють гарно з душею прочитати поезію Ліни Костенко, є люди, які вміють зіграти головну роль Марусі Чураєвої в однойменній поемі, а є люди, які можуть вишити, вкласти всю душу у вишивання її поезії. І ось коли я це зрозуміла, я взялася до цієї роботи. Сьогодні запрошую всіх жінок, які хочуть долучитися до цього проекту. Творчість відомої поетеси і письменниці надзвичайно близька актрисі Рівненського драмтеатру Ніні Ніколаєвій. Саме вона виконує роль Марусі Чурай за мотивами роману у віршах Ліни Костенко. Певний час я з ними і ночувала, і прокидалася, особливо під час роботи над Марусею Чурай. Ніколи не можна осягнути все зараз у моєму віці, те, що там закладено. Рада, що в нас на Україні є така людина, яка вже є генієм за життя. Активні рівнянки з різних сфер життєдіяльності міста долучилися до створення унікального літературного екземпляру. Стібок за стібком, і книга буде готова в березні, до дня народження української легенди. До речі, Ліна Костенко особисто дала свою згоду і благословіння на виготовлення збірки. Ірина Лаговська, Віктор Куцевич, випуск новин.